У нас існує зараз тільки один дефект, де потребують земляні роботи. Вони будуть виконані до 30-го числа, до початку опалювального сезону. В першу чергу будуть подаватися тепло на об'єкти соціальної сфери, тобто садочки, лікарні, пологові будинки, ну і так далі. Потім житлові. Що стосується заповнення, по часу це займе 5-6, може 7 днів. Приватне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль» обслуговує три райони міста – Центральний, Заводський та Інгульський. Юрій Кішко говорить, це близько 40% споживачів або 39 тисяч абонентів міста. Зараз співробітники ТЕЦ займаються усуненням одного дефекта. Дефекти відбуваються при заповненні, це добре, мусю пояснити, це фізичний процес. Просто-напросто, коли йде теплий носій, розширюється труба. І, звісно, відбуваються фізичні процеси розширення металу, від нагрівання. Скільки буде в цьому році, нам ще невідомо. Я сподіваюся, дуже хотілося б, щоб обійшлося без них. Але якщо таке буде відбуватися, ми обов'язково повідомлятиму будемо, і засоби масової інформації обов'язково будуть про то знати. Дефекти станом на 29 жовтня працівники Миколаївської теплоелектроцентралі ліквідовують на розі вулиць 11-ї повздовжній та 3-ї лінії. Нагадаємо, з 1 жовтня в Миколаєві має розпочатись опалювальний сезон. Про це стало відомо під час апаратної наради у міськвиконкомі, яка відбулася 28 жовтня. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.